Майже сотня юнаків і дівчат із двох десятків профтехзакладів Рівненщини змагалися у рукоборстві. Більшість із них – аматори і в середньому 1,5-2 роки займаються цим видом спорту. Це є діти, звичайні діти, які на сьогоднішній день навчаються в системі профтехосвіти. 37 років проходить спартакіада професійно-технічних навчальних закладів нашої Рівненської області, в яку включені і змагання з армспорту. За майже 40 років існування обласної спартакіади таку кількість нових учасників, як сьогодні, організатори заходу бачать уперше. Ця тендітна 18-річна дівчина із села Млинок, що в Зарічницькому районі, дебютантка змагань. У Рівненському центрі сервісу та дизайну Олена Блищик навчається на кравця-закрійника і відвідує секцію рукоборства. Каже, шестеро її братів були першими тренерами з армреслінгу. Скільки часу ти вже займаєшся армреслінгом? Як прийшла навчатися начальний заклад, другий рік. А до цього ти цікавилася цим видом спорту? Знала взагалі, що це таке? Так, я знала таке, тому що вдома і з хлопцями навіть пробувала проти боротьбу. Майбутній тракторист Назар Бухальський – більш досвідчений рукоборець. Він приїхав на змагання захищати честь Клеванського професійного ліцею. Хлопець називає свої складові успіху. Не сила, а різкість і гени, які передаються з покоління в покоління. Аби стати гарним фахівцем у робітничій професії, потрібні міцні руки, говорять в обласному управлінні освіти. Саме тому активно підтримують змагання з армреслінгу і сподіваються, що цей вид спорту у закладах профтехосвіти стане таким же популярним, як волейбол і футбол. Ми намагаємося дітям донести, що бути сильним зараз одночасно і модно. І мене тішить, що така велика кількість дітей, які беруть участь у спартакіадах, вже виглядають фізично сильними. У підсумку перше місце у загальнокомандному заліку серед дівчат вибороли господарки змагань – Рівненський центр сервісу і дизайну. Друге місце на п'єдесталі посіли учениці Сарницького ВПУ номер 22. Бронза дісталася 25-му Демидівському училищу. Цей же заклад отримав срібло серед юнаків. А учні ВПУ номер 1 Рівного та Здолбунівський ліцей залізничного транспорту посіли відповідно перше і третє місця серед юнаків. Валентина Гордич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».